На ефірному годиннику 12-та. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Зараз не можна залишатись нейтральними. Президент України Володимир Зеленський звернувся до держав світу, які ще не підтримали санкції проти Російської Федерації. Також Верховний Головнокомандувач закликав євреїв відреагувати на обстріли Бабиного Яру. Цитую, кричить про вбивства мирних людей, кричить про вбивства українців. Ворог бомбить по житлових будинках, інших цивільних об'єктах у різних куточках нашої країни та намагається стерти нашу історію. Ким треба бути, щоб зробити таке місце мішенню для ракет? Ви вбиваєте вдруге жертв Голокосту. Бомби, ракети, артилерія. По мирним людям. Знову і знову. По житловим кварталам. Знову. Маріуполь, Харків, Київ, Житомир та інші міста і селища України. Це не може пояснюватись жодною людською причиною. Жодною Божою причиною. Що ж тоді далі, якщо вже Бабин Яр? От росіянам треба нарешті задуматися, до яких наслідків для них самих вже призвела ця війна. Прапор цієї держави більше не побачить на спортивних турнірах. Сучасна світова культура буде для них тепер закритою. Російські товари прибирають з полиць магазинів по всьому світу. Російські банки відключають від глобальної системи. Російські громадяни втрачають заощадження, втрачають будь-які перспективи. Російські матері втрачають дітей в абсолютно чужій для них країні. Щоб отримати що? Отримати Україну – це неможливо. Це не змінити ракетами, не змінити бомбами, танками, будь-якими ударами. Російській Федерації припинити напади та бомбардування цивільних об'єктів в Україні. Таке рішення 1 березня ухвалив Європейський суд з прав людини. Про це повідомляють у Міністерстві закордонних справ України. Запевняють, суд не лише заборонив Росії використовувати зброю проти цивільних об'єктів, а й повністю відтворив основну вимогу України у її заяві. Це вперше у ситуації війни, коли Європейський суд з прав людини вказав на заходи забезпечення лише одній стороні. Втім, у МЗС зазначають, цитую, українська сторона не плекає надії на те, що Росія виконає ці вимоги. Водночас зараз будь-який удар по цивільній інфраструктурі буде прямим порушенням приписів ЄСПЛ. А це значно полегшить доведення порушень та стягнення компенсації після перемоги України. Кінець цитати. Максим Марченко очолив Одеську обласну військову адміністрацію замість Сергія Гриневецького. Відповідний указ вже опублікували на сайті президента України. Максим Марченко народився 10 лютого 1983 року в Слов'янську на Донеччині. У 2005 році закінчив Харківський інститут танкових військ. Був слухачем командно-штабного інституту застосування військ Нацуніверситету оборони України. Прийшов службу від командира взводу до командира бригади. У 2015-17 роках командував 24-м окремим штурмовим батальйоном «Айдар». У 2017 році став заступником командира 92-ї окремої механізованої бригади. А у травні 2018 року командиром 28-ї механізованої бригади. Максим Марченко брав безпосередню участь у бойових діях на сході України. Зазначу, багато успішних військових операцій були проведені саме під командуванням полковника Марченка. Ворог цього ранку завдав удару по Одесі. Обстрілу передувала повітряна тривога. Також містяни повідомляють про ворожі кораблі, що увійшли до акваторії нашого міста. Сьома доба протистояння російському вторгненню триває. Важкі бої розгорнулися в Житомирі у напрямку Києва з боку Гостомеля. Ворожі війська за допомогою двох батальйонних тактичних груп роблять невдалі спроби утримувати в оточенні Суми, Лебедин та Охтирку. Про деталі військових дій на території України в наступному сюжеті.
Від опівночі важку оборону тримали в Сумах, аж поки не застосували «Байрактар». Міський голова пише, знищили близько 80 одиниць техніки, з них половина – гради. Це сталося біля села Пустовитівка Роменського району. Ще 100 одиниць техніки знешкодили поблизу села Бишкінь, переважно танки та БТР. Проте ситуацію все ще важко назвати повністю контрольованою. У місті майже всі лінії електропередач пошкоджені, розбиті всі дороги. Росіяни ходять по хатах, дістають людей з підвалів, примушують їх сидіти на вулиці вночі. Вони бояться авіаударів, бояться роботи нашої артилерії. Ворог створив тут такий собі штаб. Однак у Збройних силах повідомляють, втрати російської армії за кілька днів війни проти України в живій силі вже перевищили кількість убитих і поранених під час першої чеченської війни. Вона тривала 2 роки. Вже вночі російські війська десантувалися у Харкові та атакували військовий госпіталь. У місті розпочався бій. Напружено цієї ночі було і в Херсоні. Там окупанти захопили залізничний вокзал та річковий порт. 8:31. Ворожий снаряд потрапив в обласне управління поліції у Харкові. Поки інформація про кількість жертв уточнюється, а це вже результати удару в районі Богунії у Житомирі. Постраждав пологовий будинок по вулиці Коновальця. Близько 10-ї ранку російські війська під'їхали до Енергодару. Тисячі співробітників атомної електростанції вийшли на дорогу, щоб не пропустити армію РФ. Зараз під'їхали російські військові. І вони рухаються до блокпоста міста. Зазначимо, Запорізька атомна електростанція найбільша в Європі. Щойно стало відомо. У ці хвилини вирішується доля міста Конотоп. Вони нам поставили умови зараз. Якщо ми починаємо супротив, вони розносять місто артилерії. Якщо за, воює. А що ти не хотів вчора палити? Хто за те, щоб воювати? Воювати! Карта наступів окупантів на Україну станом на 5-ту ранку виглядає так. У багатьох бомбосховищах Одеси роками проживають двірники, а шлях до деяких захисних споруд взагалі знайти неможливо, адже на найближчих будівлях немає ніяких вказівок. Деякі сховища взагалі зачинені. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. Хто такий? Здавай звідти. Убіжиш. Хто ви такий? Відповідьте, будь ласка, на питання. А ви хто такий? Седьмий канал. Стой, вам показати удостоверення? А я не можу вам нічого показати, понял? А прийдеться, тому що це бомбоубіжище. Так нас зустрічає мешканець бомбосховища на Фонтанській дорозі 20/4. Чоловік представився двірником. Каже, проживає тут вже 3 роки. Як вас зовут? Мене? Дворник зовут. А ви тут давно живете, дворник? 3 роки вже. 3 роки? Да. Ви чому проживаєте саме тут? Бо я тут працюю зараз, поки без временно. Все, я зрозумів. А чого 3 роки? Ну ти чого? Бо у нас багато роботи є. Місцевим мешканцям таке сусідство, вочевидь, не до вподоби. Проте, як вигнати двірника з бомбосховища, не знають. Це сволочі, вони не повинні там жити, це дворник. А чого він там живе взагалі? Він не повинен тут жити. Все. А хто його вигонить? Я не 80 років, я маю право вигнати. А це В'ячеслав. Двірник, який проживає у бомбосховищі на Адміральському проспекті 29. На відміну від свого колеги з Фонтанської дороги, він радий гостям. Каже, останнім часом через повітряні тривоги до нього нерідко заходять сусіди, чого раніше не відбувалося. До війни у цьому бомбосховищі не було навіть водопостачання. Але тепер чоловік може користуватися благами цивілізації. Ми працюємо дворниками. Да. І бомбоубіжище предоставили. А вас тут багато чоловік? Нас 2. Ага. Пока. А вечером приходять жильці з дому і сидять, ждуть. Утра. У цьому сховищі на Адміральському проспекті 25 ще тиждень тому також проживали люди, діляться місцеві. Проте початок війни змусив їх покинути підземне житло, залишивши свої речі. Жили раніше, а зараз ні. Зараз люди приходять кожен вечір з дітьми сюди. А хто жив? Коли гудить сирена. А хто жив? Якісь дворники? Дворники вже коли.
Залишились в цьому укритті лише таргани, кількість яких відверто лякає. Але місцеві запевняють, найближчим часом комунальники пообіцяли тут прибрати. Головне, ці сховища відкриті та в них можна укритися. На відміну від сховища на вулиці Філатова 50/2, до якого не ведуть ніякі вказівки, через що люди взагалі не знають, де їм рятуватися. Значить, бомбоубежище, не знаю. Вроді би є, ну, як і на картах відмічено, але... Никто не видел его и не знает. Я искал, и люди ходили, спрашивали, потому что я в этом здании, как говорится, работаю, у нас офис тут арендовывается. Но бомбоубежище не знаем, и у кого узнать, не можем точно сказать, где оно находится. Нам вдалося знайти це бомбосховище, але воно виявилося зачиненим на замок. Те саме стосується і захисної споруди на вулиці Небесної Сотні 5А. А на Фонтанській дорозі 43 зачинені двері у під'їзд, в якому вона розміщується. Адреси відкритих та перевірених нашими журналістами бомбосховищ ви можете бачити на своїх екранах. Якщо поблизу вашого будинку бомбосховище захаращене, не чекайте на комунальників. Виходьте та своїми силами наводьте всередині лад. Забезпечте запас питної води. До речі, в районах міста, де не чути звуки сирен, повідомлення про повітряну тривогу дублюють на радіочастотах УКВ ФМ 91.4 та 105.3. А ще їх можна відстежувати на офіційному телеграм-каналі Warning Odessa. Крім того, попередження про загрозу ми транслюємо в ефірі 7-го каналу. Євген Мігле, Євген Ячменцев, 7-й канал. І моя колега Євгенія Панченко вже готова розповісти про ситуацію в одеських магазинах. Женю, вітаю, тобі слово. Доброго дня, Олександра. Ми сьогодні вирішили пройтись біля привозу, пройти в аптеки. Ми дивилися, як люди ходять по вулицям, посміхаються, купляють різні продукти. Продавці на привозі працюють, не всі. Деякі люди дуже обурені, що з'явилися недобросовісні продавці, які трохи підіймають ціни на продукти, але їх дуже мало. Люди до них не підходять, повертають продукти та йдуть купляти в інше місце. Також ми пройшлися різними продуктовими магазинами. В магазинах постійно поповнюють запаси хлібу, тобто із того, що може бути відсутнім, це, напевно, буде консерви та якісь макарони, крупи, але їх запаси постійно поповнюють. Ніякого ажіотажу поки що немає, черг теж немає. По привозу ми пройшлись по аптекам. Деякі аптеки, які написано, що відчинено, вони зачинені. Деякі відчинені. Ми пройшлись по магазинам по Євам, де люди казали, що не видають чеків і підіймають ціни більше, ніж на 50%. Але деякі магазини не підіймають ціни, а деякі магазини Єва, вони змінюють цінники на більш високу. В мене все, студія, передаю слово. Дякую за інформацію, Євгенія. Чекатиму на твій матеріал. І на цьому поки все. Більше новин ми розкажемо вам вже у наступному випуску 14:00. Залишайтесь з нами, бережіть себе.